Бути з нами, як на сцені, через YouTube-канал. Таке пропонує сумський музикант Олександр Мілош. Зараз чоловік шукає охочих зіграти для людей дистанційно. Оголосив про ініціативу минулого тижня. Як готуються до цього, розпитував музиканта Олександр Качанов. Музиканти, які грали в ресторанах та пабах, залишились в умовах карантину без заробітку. Як варіант, вирішили проводити онлайн-концерти. До співпраці запрошують інші музичні колективи, майстрів, блогерів тощо. Ми зробили YouTube-канал свій, ми будемо розповсюджувати посилання на нього. От, збиратимемося, щоб було там менше 10 людей, щоб забезпечити собі здоров'я, там, і не наражати людей. І на цій сцені буде знімати камера і пряма трансляція на YouTube-канал і на Facebook. От. Людина, яка конектиться, дивиться все це в YouTube, ну, може з нами бути як на сцені. Ідею Олександр розповсюдив у Фейсбуці вчора. Відразу надійшли декілька пропозицій. Мені дзвонили пара колективів, мені дзвонили дівчата майстер-класи хотіли проводити, і дзвонили ще якісь йоги. Я, ну, але всі, хто дзвонили, ми будемо зустрічатися на цьому місці, будемо якось робити ефір. Це просто спроба знайти якийсь вихід з цієї ситуації для музикантів, для тих, хто просто без роботи зараз. Це, по-перше, цікаво. По-друге, це краще, ніж сидіти вдома та позичати гроші на те, щоб оплатити комуналку і так далі, що жити. Будемо тут зустрічатися, будемо робити цікаві ефіри, себе розважати і людей. А там, якщо хтось матиме змогу нам допомогти фінансово, буде картка, на картку можна буде перерахувати кошти. Це просто, знаєте, як вийти на площу і тобі там шапку кинули, не кинули, це ж... Отак. З цієї студії в центрі міста і будуть проходити онлайн-концерти та майстер-класи. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Першим сумським музикантом, який виступатиме в студії Олександра Мілоша, стане Олег Бондаренко. Творчий псевдонім «Кот». Інтерв'ю телефоном ми взяли у нього перед записом у студії. Співати буду свої. Коли вона буде, напевно, це до Мілоша краще. Вони зараз запишемо просто, а потім, коли вони його виложать, прямої трансляції не буде. Того разу, в усякому випадку, ми так не думали записуватись. Постараюсь. Може годинка, може півтори. Звичайно, актуально, і я думаю, що молодець Саньок, що таке придумав. Подивимося, як будуть люди дивитися.